Руслан виїжджав на авто з двору лікарні швидкої допомоги, коли раптом почув тріск. Чоловік натиснув на педаль газу та не встиг. Важка гілка каштану впала просто на багажник його машини. Він каже, окрім його авто, гілляка в падінні зачепила обличчя жінки, що сиділа на ослоні поруч із деревом. Та у лікарні нас запевнили, до них по допомогу ніхто не звертався. Автомобіліст у розпачі, страховки він не мав. Я вибіжав, смотрю, машина розбита ззаді. Фара розбита і ззаді багажник розбитий. Не витримала шквального вітру і старенька акація на Чечеріна. Там, на щастя, обійшлося без люду і автожертв. Постраждало лише сусіднє дерево. Свідки події, місцеві мешканці розповіли, як вітер зіграв старими акаціями у боулінг. Буря сильна була, почала крутити віхри. І це дерево акація, вона вже стара, почала падати. І так наклоном її закрутило і второе дерево свалило. Два дерева. Порвало, да. А вы обращались куда-то, чтобы их убрать? Да, уже говорили сколько раз. Здесь начали пилять, нельзя пилять, все там отпиляли, что сюда дерево наклоном было. А то не схотіли пиляти. З дерев на голову сипалися і на вулиці Московській, біля навчального корпусу Інституту фізкультури. Павло Тимофійович залишив свою машину та пішов у справах до будівлі Дніпрогіпрошахту. За 15 хвилин чоловікові повідомили, його машину прибило деревом. Я вийшов, дійсно, дерево впало на машину і дуже сильно її повредило. Повредило кришу, яку треба міняти, повредило праве і ліве переднє крилля. Розбило переднє лобове скло. Тепер Павло Тимофійович має клопіт – лікувати свого постраждалого залізного коня. За попередніми розрахунками, такий ремонт коштуватиме не 1000 гривень. Машині 12 років. Як правило, такі машини страховщики не беруть на повну каску. А застрахована вона тільки від третіх ліц, там, аварійності ситуації або щось. Ви вже приблизно хоча б оцінювали, наскільки це ущербно для вас? Ну, я думаю, що десь около 20 тисяч гривень. Комендант корпусу Інституту фізкультури каже, до комунальних служб вони зверталися не раз, бо цінують здоров'я і життя своїх студентів. Обращався, дзвонив, і говорить, все, письмо лежить на контролі, я знаю, я все це, ну і ждемо ж. Вроді ми ж як сознательні все розуміємо, трудне час, правильно? Ждемо. От ждемо, поки не дождались. Комунальники про примхи природи вже ж знають і твердять, вони працюють. В настоящий момент последствия этого ветра у нас на контролі в настоящий момент 20 деревьев, которые упали, либо составляют угрозу для граждан, жизни и здоровью в наклоненном состоянии. 12 объектов уже мы в настоящий момент выполнили. По 8 йде робота. А от у вирішенні питань з іншими аварійними деревами кивають на бюрократичні механізми. Для цього все-таки є система, яка проходить через ЖЕО району, через горжилуправління, через горкомунхоз, для того, щоб, це не те, що об'ясняє путь длинний, длинний путь, а є собственники деревьев, на території яких знаходяться ці зелені насадження. Допустим, є ж і территории, которые подчинены горжилуправлению, есть территории ведомственные, есть территории, которые ЖСК принадлежат. Тож на чиїй території знаходиться дерево, то і має оплатити, так би мовити, деревознищувальний бенкет. Звісно, отримавши дозвіл від тої таки системи. Зеленбудівці кажуть, не деревами єдиними. Мовляв, така робота лише 15% від усіх їхніх зобов'язань. Кроме этого, у нас есть вопросы озеленения. У нас есть цветы, которые находятся у нас на балансе, которые мы высаживаем каждый год. У нас есть работы по газонам. В настоящий момент у нас больше 30 гектаров уже зеленых насаждений. Имеется в виду газона. А это и полив газона, и уход за газоном, и покос газонов. Ну, моментов тут широко. Ми сузили весь наш розговор к сносу аварійних дерев. Один нюанс – газони людям на голову не падають, а от аварійні дерева, яких у місті близько 5000, можуть. Дар'я Коляда, Андрій Лисенко, Олександр Вернігоров. Новини 9 каналу.